друзі, ви на каналі Loading Go. Good morning, darling. I see you falling. In and out of love, is it because you're cold and heartless? Так, всім привіт, друзі! Ми на каналі Loading Go. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чого в США є найбільше. Це штрафи. Ми розкажемо вам, які бувають штрафи в тракових компаніях. Маленькі, великі, від найбільшого до найменшого. І повністю все по пунктиках вам розкажемо, як воно працює в Америці. Тож підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, тому що це для нас дуже сильно важливо. І ми цінуємо те, що ви робите для нас. Траковий бізнес – це така трохи і весела, і смішна штука, тому що тут бувають штрафи за все. Наприклад, в нашому випадку, коли ми беремо нашу тракову компанію, бувають нормальні, прикольні штрафи, за які повинен ти відчитатися, заплатити, тому що ти реально порушив закон. А буває таке, що новесенький трак з трейлером можуть виїхати з фабрики, тобто ну, там, ти купив бренд-нью трак, тільки починаєш на ньому їхати, і зразу зупиняють тебе на інспекцію, і ти получаєш штраф, тому що на заводі зібрали щось неправильно. Коротше, бувають ситуації реально тупі і різні. Якщо ми говоримо, там зупинили за перевищення, буває, це нормально. Наприклад, особисто я дуже задоволений тим, що провіряють тормоза в траках і в трейлерах. Через те, що якщо у вас будуть несправні гальма, ви реально можете когось вбити на дорозі, не затормозити вчасно, і через це можуть бути великі проблеми. Тому є сумісні штрафи, а є і несумісні. Найтупіше, за що ми получали штраф, це, мабуть, за те, що знаєте, коли включаєш, повитирати собі лобове стекло, щотки, і там не було водички. І за це водій отримав штраф. Весело, але і таке буває. Розберемося, як воно проходить в нашій компанії, скільки ми штрафуємо, що ми прощаємо, що ми не прощаємо. І щоб розібратися в цьому, ми зараз підключимо нашого сейфті-менеджера Аллу, і вона нам трошки більше про це розкаже, так що йдемо до неї. За що тебе штрафували хоч колись? Спідінг. Спідінг, так? Using селфон. Селфон, спідінг, що ще? Це все, коли ти їздила на машині, правильно? А що ще таке, типа, топове? Найбільше аварії. Аварія, так? Типа, і дивись, ти попадаєш в аварію, і тобі давали прям тікет, який ти мала оплатити? Чи це просто розбивала машину, приходив, типа? Все залежить від аварії і чи є вина. Якщо вина, наприклад, твоя, то ти подаєш на свою страховку, і страховка покриває. Може дати поліцейський тікет до аварії, там, якщо ти спідував, швидше їхав. Якщо є тікет, краще йти в суд оспорювати, тому що в Америці дуже важливо, щоб не було поінтів на MVR-і. Якщо є поінти, то є, якщо в тебе більше ніж 3 violation, то тебе може викинути страховка, і в більшості випадків ні одна страховка не хоче з тобою працювати, тому що ти рахуєшся unsafe драйвером. Які штрафи можуть бути нашій компанії та водіям за порушення правил дорожнього руху? Більш популярні штрафи, які водій отримує на траку, це traffic violation, speeding, lane restriction, using cell phone, passway station, seat belt. Це такі, які водії дуже часто отримують. І в більшості випадків ми за такі штрафи наказуємо. Але якщо у водія є тікет, і ми можемо йому допомогти знайти адвоката, і цей тікет буде дісміс, то компанія за таку інспекцію не буде чаржувати. Ми навіть бувають випадки, коли даємо бонус, тому що якщо Data Q знімає цей violation, у нас виходить інспекція чиста, і ми тільки задоволенням дамо водію бонус. Який найбільший штраф, який ти коли-небудь чула, який найменший такий, типу, взагалі фуфло? Найменший – це паркінг, який паркінг. Не рекорд, ну, тобто воно не дає ніякі поінти, якщо це йде тільки на водія. Найбільший. А скільки приблизно в грошах? 70 доларів. 70 баксів. 70-50. Ми от були в Вегасі, Марта отримала, по-моєму, $30 паркінг-тікет. Але це на маленьку машину. Ну, це на легкову. Дуже так. Мало. Але все одно неприємно. Тому що заплатила за спад-хіро $10 і просто тупанула і не там запаркувалась.
Тому чарджують за, типу, дають за все. Найбільше чула, що в районі 5000 був, коли водій був овервейт і не мав перміта. Тобто овервейт тільки компанії не дає теж поінтів, але вони дуже дорогі, тобто сума за тікети дуже висока. І в більшості випадків це йде на водія. Тому що водій по закону, він повинен після кожної загрузки поїхати на скил. Угу. І також в нашій компанії є таке правило для компанійських водіїв. Тобто ми і для онерів, в принципі, ми не заставляємо їх їхати на скил кожний раз, але ми завжди говоримо, що це їхні responsibility потім заплатити тікет, якщо щось стає. Ми видаємо штрафи в нашій компанії. Найбільше, що нас хвилює, це інспекції на дорогах і те, який стан ваших траків. Тому що, перш за все, це безпека на дорозі. Якщо у вас недобрі колеса, не світять лампочки, ви можете когось вбити. Насправді, ви везете 45 тисяч тонн продукції за собою, а коли у вас недобрі колеса, у вас, наприклад, малий протектор неправильний, не так, як воно має бути, мінімальний якийсь сніжок випадає, щось якийсь голольот, ви просто сковзете по тій дорозі через те, що у вас хірові колеса, бо падає дощ, і робите аварію, і вбиваєте людину. Через це ми й штрафуємо водіїв. Якщо ви приїжджаєте до нас, ми бачимо, що у вас щось недобре, ми вас за це не штрафуємо, ми фіксимо то все, ми вам показуємо, де ви були неправі, що ви робили не так. І відпускаємо вас, знаючи, що у вас вже все добре. За що ми реально штрафуємо? За недотримання правил дорожнього руху. Ви перевищуєте швидкість, вас зупиняють, вам дають тікет. Ми за це штрафуємо ще й до того всього. На рахунок наркотиків і алкоголю. Якщо ми знаходимо у вас наркотики в траці, ми вас штрафуємо на 10 тисяч доларів, звільняємо вас негайно і ще подамо на вас суд. Тому що толерантності до наркотиків і алкоголю в нашій компанії ноль. Ми не працюємо з наркоманами, не хочемо мати справу з людьми, які попалися на драг-тест. Наприклад, вони пішли здавати тест на наркотики, виявили, що в їхній системі є наркотики. Ми з такими людьми не хочемо навіть мати справу. У нас вже був один дуже-дуже поганий досвід з цим. Я, напевно, розкажу. Було це десь ще роки два назад, по-моєму, то був 21-й рік. У нас було з Віталіком, може, два траки своїх, власних, або три, на той момент, не пам'ятаю вже скільки. І дуже важко було знайти водія, маркет був дуже крутий. І взяли старого американця, йому десь було 70 років, і в нього було, він проходив драг-тест кожних два тижні. І він прийшов до нас, каже, мене підставили, там компанія погана була. І так вийшло, що в мене на рекорді зараз оця фігня, що я не маю проходити, здавати кожних два тижні. Ми думаємо, ну що, ну дід старий, 70 років, ну блін, як він може бути наркоманом? Ладно, і дамо шанс дядьку. Він починає працювати з нами, там працює місяць, другий, третій. Він себе інколи дивно поводить. Ну, не звертаємо на це увагу. Одного разу ми знали, що в нього пікап недалеко від місця, де ми жили. І ми мали йому щось відвезти. І коли він загружався, він щось дуже себе дивно поводив, якось ходив невпевнено, якось їхав на траку невпевнено. І ми також цьому увагу не придали. Потім він запаркувався, щоб його загружали, і ми кудись відійшли, прийшли назад і хотіли дати йому ще якісь деякі документи. І трак був закритий, і ми стукали хвилин 15, ніхто не відкривав, ми знали, що він в траці, він просто мертво спав там. Проходить, може, місяць-півтора, він був вдома, відпочивав, і ми взяли йому короткий груз на Вісконсин.
брокер дзвонить, каже, де водій, ми не можемо до нього додзвонитися, дивимося на GPS у нас, на карту, де він знаходиться, бачимо, що він в Вісконсині стоїть на ваговій станції, на weight station, як це ми називаємо. До нас доходить, що йому роблять інспекцію. Зазвичай інспекція проходить там десь годину часу. І стоїть він 40 хвилин. Ми думаємо, точно провіряють все, що тільки можна і не можна в тому траці. Проходить півтора години, нічого немає. Ми думаємо, давайте позвонимо, запитаємо, може щось там сталося. І наша сейфті-менеджер Вікторія в той час була, дзвонить на той вейстейшн, і офіцер каже, ми знайшли у вашого водія cracked cocaine. Якийсь там, типа, дешевий кокаїн, я щось сам, я не дуже розбираюся, що таке cracked cocaine, це якась, типа, дуже, походу, дешева херня, якась суміш непонятних наркотиків, якогось кокаїну, там ще щось, коротше, якась повніша херня. До того всього йому стало погано, він чуть там не вмер, чуть не втратив, втратив якусь свідомість, його забрали в лікарню. Коротше, понадавали йому там мільйони цих violation-ів, написали, що їхав без ловбука, що мав наркотики. І ось така ситуація. Після того ми їхали туди, в Вісконсин, забирали той трак, просили Романа. Роман – це наш друг, дякую тобі дуже сильно, що поміг тоді, ми це пам'ятаємо. Просили його, щоб він довіз той груз. Слава Богу, що він не був дуже далеко. Вони з Віталіком поїхали на доставку, довезли той груз. Коротше, потім назад приїхали. Це все в стресі. Потім ми десь місяці два чекали, щоб нам прислали репорт, що насправді сталося. Коротше, дуже неприємна ситуація. І все було через те, що ми взяли такого водія, який... Ми вже його вже раніше ловили на драг-тесті за те, що він приймав наркотики. Ми повірили, що це якась там підстава була, ще якась херня, якісь такі тупі, наївні ми були, чи що, не знаю чому. І ось так вийшло, що ми через отаку наївність, тупість попали на такого тупого водія і мали купу проблем після того. Тому ми толерантності до наркотиків і до таких людей, які там проходять оці штуки, якісь там мають робити кожного тижня, кожного місяця, в нас немає. Ми не одні і не оригінальні в зніманні грошей, всі роблять компанії ось так, всі працюють таким чином, тому що всі хочуть, щоб в них був хороший safety score. Якщо таких штук не робити, ніхто не буде слідкувати за своїм траком, трейлером, всі будуть їздити як хочуть, будуть робити більше аварій, будуть робити більше, не знаю, якихось, будуть спідувати на дорогах. Це не є класно, коли ти водій величезної машини, величезної, яка в загальній трак і трейлер гружений може важити до 80 тисяч тонн. Це просто розносить якусь маленьку машину, якщо ти робиш помилку. Тому за це ми і знімаємо гроші. Скільки, по твоєму досвіду, от коштує зупинили водія на вейстейшені, не приїхати, товінг, щось мінімально зремонтувати? Скільки це так дуже-дуже, якщо така якась, типу, невелика проблема, знаєш? Дорого. Залежно, опять же, залежно, що водію дали. Якщо поміняти колесо, то там заплатить за колесо і, напевно, $200 за лейбл, щоб поміняти за годину. Залежно теж, в якому штаті стається і як далеко в тебе сервіс.
Дуже багато є випадків, коли є вейстейшн, і вони зразу мають свій репери, якийсь там шап з боку, які зразу викликають, щоб перемонтуватися. І тоді ти платиш 4 рази дорожче. Так, от Індіана, там завжди, там як заганяє твій Індіана, Вісконсин, як водія заганяють десь на вайлейш, на інспекцію, це 100% буде автосервіс, і 100% вони виключать свій шап. Тобто вони не дають тої можливості. Ну, вони дають, в принципі, можливість, але там шап десь з боку вже чекає, що вони на під'їзді. І дорого, якщо там 2-3 violation, то в більшості випадків це в 2-3 рази дорожче, ніж заїхати на шап і поремонтуватися. Ну, тому кожен для мене, для себе має вирішити, що йому краще. Або ремонтуватися в дорозі там в 3 рази дорожче, або слідкувати за своїм траком підтримувати його життєдіяльність, і щоб все було чотенько. Розкажу вам історію на реальних подіях, що сталося з нами. Дуже-дуже сильно неприємна історія. Це було десь, напевно, у 21-му році, початок 21-го. На той момент у нас було декілька своїх траків. Можливо, то був трак номер 106. Я це дуже добре пам'ятаю. І стояв він без водія, тому що в ті часи було дуже важко знайти водія. І в той момент були ці сильні морози, -20, -25, Чикаго. І в нас стояв один трачок на ярді. Ярд був інший офіс, ярд був теж інший. Треба було їхати там хвилин 30-40 на той ярд, щоб доїхати. Під час роботи ніхто того не робив, тому що було типу, ну і нафіг надо, хай стоїть там, нічого страшного. Ну і коротше, прийшли ці морози, ми також не завели трак, нічого не прогрівали, просто, ну не знаю, така тупіша помилка. Залишили трак як є. Знайшли водія в той час, один з наших теперішніх водіїв, який їздить. Він був, до речі, водій місяця, звати його Марсель, дуже крутий чувак. Попадає в аварію, не по своїй вині, просто він їде на своєму траці, він був овнером в один момент, та, ну, так ми з ним познайомились. Він просто їде на траці, і навпроти, на його полосу, в один момент залітає машина, і просто лоб в лоб стукаються. Марсель, ну це звичайно, що не Марселя вина була, просто машина, чувак якийсь був реально п'яний, зразу просто поїхав в його сторону і розбив Марселю трак. В той час, щоб Марсель не, щоб не втрачати часу дарма, він прилітає в Чикаго і сідає на один з наших трачків. Прилітає, все класно. Ми і сумні, що в нього трак розбитий, і водночас раді, бо в нас компанійський водій появився, то в той час було дуже важко. І він, коротше, сідає, приїжджає в ці морози, в цю всю фігню, і сідає за трачок, каже: хлопці, трак не заводиться. Ми думаємо, блін, трак не заводиться, замерз. Ми кажемо, ну, напевно, батареї. Викликаємо товінг. Приїжджає товінг, щось там платимо в районі $1000, тому що товінг, коли приїжджає, це завжди $1000. Вони кажуть, ми попробували все, не можемо завести трак все одно. Ми думаємо, ну, хірово. Каже, але у нас є така функція, ми можемо його розігріти, привезти там всякі штуки, і ми його розігріємо, все буде круто. Приїжджають це все, гріють цей трак, нічого не допомагає. Кажуть, нічого страшного, ми вас відвозимо в шап, там розігріваємо цей трачок і все буде круто. Ми думаємо, та блін, водій є, чекає, класно, треба робити. Відвозимо цей трак в шап, він там відігрівається, платимо вже там в районі 3-4 тисяч, десь так приблизно. За то все, тому що і перший раз приїхали, другий раз, потім відігнали, потім ще щось там поміняли. Коротше, в районі 3-4 платимо тисяч. Він вже все вроді заводиться, працює. Марсель сідає, від'їжджає буквально, не знаю, може 10 миль, може 15 миль. І каже, пацани, проблема. Ми кажемо, Марсель, що сталося?
загорівся check engine, трак перестає їхати, і ми кажемо, давай зразу в ШАП їдь, щоб не зупинитися десь на дорозі. Він їде зразу в ШАП, вони кажуть, у вас проблеми з дефом, потрібно якусь там деф-помпу міняти, тому що, можливо, через те, що замерзло, чи щось там потріскало. Коротше, суть того, що ми міняємо ще ту помпу, і отак заплатили десь в районі 8-9 тисяч доларів за ось такий мороз. Дуже неприємно було, дуже неприємно. Ну і все, і ми поїхали. Поїхали, заплатили ось ці всі гроші, втратили десь 2-3 дня, і почали заробляти гроші нарешті на цьому тричку. Але ненадовго ми заробляли на ньому, тому що сів на нього інший водій, класно їздив, дуже багато миль, все було прикольно, але одного дня він просто їхав по дорозі вночі, нікого не було, і заїхав в машину. Ситуація була така, що просто стояла машина на дорозі, на хайвеї, чувак, перед тим якийсь, або дівчина, не пам'ятаю вже хто то був, просто збили оленя вночі і залишили машину, блядь, на хайвеї посередині дороги. І наш водій щось їхав, не знаю, то була друга чи третя ночі, і просто заїжджає прямо в ту машину, розхірячує повністю трак. Слава Богу, що в машині нікого не було, ніхто не постраждав. Наш водій там був живий, здоровий, поїхав в лікарню, з ним все класно, там навіть, ну, там навіть не пошкрябався. Коротше, все з ним добре було. Але було дуже страшно і було дуже сильно напряжно, коли водій тобі вночі дзвонить і каже, я попав в аварію, я кудись в якусь машину заїхав, я не розумію, що сталося, мені погано, я не знаю, трак перевернувся. От, ну, ви розумієте, це десь друга-третя ночі, і він отак дзвонить і тобі розказує ці всі штуки. І каже, мені треба срочно, швидку, бо тому що я не знаю, що відбувається. Ну, от така двіжуха була. Дуже була неспокійна і важка ніч. Але потім, як виявилося, він реально заїхав в машину, в пусту машину. І ось така неприємна історія була. Ну і трак не перевернувся, звичайно, що то був груз води, але зробили повністю клейм на ту воду і не прийняли той груз, тому що коли, як вони нам це пояснювали, коли ти везеш якусь продукцію, якусь воду, є і навіть там трошки пошкоджується трейлер, вони то кажуть як. Можливо, якийсь метал, якісь там кусочки металу з трейлера в якусь бутилочку потенційно могли би попасти, і через це людина може там собі щось зашкодити, і ми просто не приймаємо той весь груз, викидуємо цілий трейлер води, і все, і рухаємося далі. Їм пофіг на все. Коротше, така система. У нас два рази було. Два рази був ексідент, коли ми розбивали траки в Total особисті, і два рази у нас була в той час вода. Тому і два рази в воді нічого не було, і два рази ми її списували. І нічого з тим не зробиш. Нічого. Добре, що цілий трейлер, отакий величезний трейлер води, коштує 10 тисяч доларів простої води. Та й все. Друзі, ви на каналі Load & Go, тому підписуйтеся, коментуйте, лайкайте наші відоси. Ми все це бачимо, кожен ваш комент бачимо, відповідаємо, любимо. Дуже цікаво дивитися, що ви думаєте про наші відео. Це прям дуже сильно нас мотивує і допомагає нам знімати щось наступне. Пишіть свої ідеї, що ви хочете бачити на цьому каналі. Це дуже-дуже цінно для нас, тому що ми завжди дивимося, що люди хочуть, і то, в принципі, робимо. І не забувайте про наші соціальні мережі. У нас є всі соціальні мережі, всі найпопулярніші, які ви бачите. У нас є там акаунти, під шапкою буде ці всі ссылки, заходіть, підписуйтеся,
Слідкуйте там за нами також. Буде весело, думаю, не будете шкодувати. Так що до зустрічі.